34-річна Ольга не відходить від своїх новонароджених донечок. Каже, коли дізналася, що очікує на трійню, дуже зраділа. Радість. І сім'я також. Чоловік був теж на УЗІ зі мною на першому. Теж обрадувалася. Дітки з'явилися на світ 23 лютого, близько 10 години ранку, практично один за одним. В 10 часов 5 минут був извлечен перший ребенок, в 10 часов 6 минут второй ребенок, і в 10 часов 7 минут був третій ребенок. Діти весом 2,150, 2,400 і 3,100. Діти себе чувствують хорошо. Ольга каже, і носити вагітність, і народжувати було важкувато. Чувствовалось, звісно, троє не одне носить. Чувствовалось. Ну, трошки ж вони ж і не доносені, і операція. Чувствовалось, нагрузка трошки більше, ніж на одне. У Ольги неабиякий материнський досвід. Вдома на неї очікують ще 10 діточок, двоє хлопчиків і 8 дівчаток. Найстаршій доньці 11 років, тож тепер в сім'ї 13 дітей. На питання, чи не важко буде, маючи таку велику родину, доглядати одразу за трьома немовлятами, жінка відповідає – впораються, бо старші діти навчені допомагати батькам. Посуду помити можуть, позамітати можуть, так, основну таку. Ну, не мамину ж роботу, правильно? Що в силах то робити? Наші учаться, школьники. Наразі і мати, і діти почуваються добре. Лікарі кажуть, що вже за кілька днів випишуть їх додому. Самое главное, что дети дышат самостоятельно, не нуждаются в интенсивной терапии. На сегодняшний момент готовим и женщин, и детей к выписке, для того, чтобы они самостоятельно могла за ними ухаживать и кормить дома. Новонародженим малюкам батьки вже обрали імена – Віра, Надія, Любов. І сподіваються, що саме ці святі оберігатимуть їх все життя. А багатодітна мати не виключає, що в сім'ї ще будуть малі. Якщо Бог дасть, то будуть. Тетяна Філіпова, Артем Билібов, телевізійні новини Миколаївщини.